Але про археологічні пошуки, які розпочалися у нашому місті. Минулий сюжет був про результати цих пошуків у районі Козина, а ми побували на археологічних розкопках у районі Подолове. З результатами цих пошуків ми вас зараз коротко ознайомимо. Знаходимося на місці проведення археологічних робіт і розмовляємо з головою археологічних розкопок Ларисою Іванівною. І хочемо задати їй таке питання. Лариса Іванівна, розкажіть нам, будь ласка, про хід археологічних досліджень. Зараз ми роботи проводимо на Подолові. Тут ми відкрили багатошарове поселення. На цьому поселенні зараз уже на сьогодні у нас зафіксовано 4 періоди заселення цієї місцевості. Перший відноситься ще до епохи каменю, до епохи неоліту, який датується 6 тисячоліттям до нашої ери. Тут знайдені фрагменти кераміки цього періоду, а також знаряддя праці кам'яного віку. Другий період відноситься до раннєслов'янського часу, датується 5-7 століттям. І якраз до цього періоду відноситься і оце от житло, яке нам вдалося відкрити. Це житло було напівземлянкою, воно було заглиблене в землю, стіни були обшиті деревом. Це житло загинуло в результаті пожежі. І нам вдалося знайти залишки обгорівшої стіни, яка рухнула сюди от всередину самого житла. Це от стіна, тут от простежується колода, складена стіна, а також балка центральна, на якій тримався дах цього житла. В житлі також виявлено декілька господарських ям. От одна яма і друга яма. Роботи тут ще продовжуються. Є знахідки, які характеризують матеріальну культуру цього часу. Це фрагменти кераміки, знаряддя праці, побутові різноманітні речі. Ну, а оскільки тут ще роботи не закінчені, то ми сподіваємось отримати ще цікаві знахідки на цьому об'єкті. Це грибок. Кремнієва кожа. Це обломок залізного ножа. Ну, це вже пізніше. Це вже от Київська Русь. Це от время. От це костяна проколка. Ну, тут кончик її сломан. Такі проколки существували з епохи неоліту і до періоду Київської Русі. Що вони попадаються в такому небольшому протяженні. Це називається пряхість. Це от раннєслов'янська. Із жилища от нашого. У нас там ще є одно з орнаментом. А що вам зробили? Із гліни. Ось ця от прясиця, вона одягалась на веретено от вниз. І грала роль маховичка. Тоді, коли вращали веретено, воно вращалось швидше, і ниточка наматувалась, як на катушечку ровненько на веретено. І потім такі ж прясиця могли прив'язувати, використовувати як грузики в ткацькому станку. А иногда делали это просто маленький сосудик, это вот сегодня в шуфа. Достали вот его. Да. Умоем скорее всего. Да. Маленький горшочек. Еще не помню. Это то, что, так сказать, касается неолита. А там у нас и жилище, еще есть еще такое одно прясло. Второе прясло тоже, вернее, третье, вернее, уже, но оно такое побитое. Две половинки пряслица, опять же, все с этого жилища. Обломок железного наконечника стрелы, железный нож, нижняя часть обломок серпа. То есть там, ну и керамику, если представить, оно будет в этом комплексе.